10 із 30 мільйонів доларів. Світовий банк вилучає субпроекту «Вдосконалення медичної допомоги хворим із хворобами системи кровообігу у Волинській області». На прес-конференції в рамках офіційного візиту це підтвердила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Вона розповіла, що з об'єктивних причин, пов'язаних з юридичними питаннями, не вдалося використати кошти, передбачені на реконструкцію та будівництво амбулаторій у Волинській та Рівненській областях. Оскільки до завершення спільного проєкту Світового банку та МОЗ «Поліпшення охорони здоров'я на службі в людей» залишається рік, аби отримати ці кошти назад, можна подати нові проєкти, які можливо виконати за цей термін. Посередині проєкту проходить аналітика, як використовуються кошти. Світовий банк подивився на будівництво. Це було будівництво амбулаторії у вашій області, в Волинській області, в Рівненському області, щоб воно не ефективно використовується кошти. То їхня рекомендація була, щоб зупинити ту частину проєкту, повернути гроші на центральний компонент і переробити проекти, щоб вони могли швидше бути використані і більш ефективно. В Україні охорона здоров'я має найкращі показники зі всіх програм Світового банку, але вони ще досить низькі. А ми хочемо, щоб хоча 50-60-70% коштів були використані, щоб вони були готові нам надати новий проект, коли цей завершиться. Нагадаємо, проект розпочався у 2015 році. В його рамках передбачається закупівля обладнання, реконструкція та будівництво медичних закладів сільській місцевості, навчання лікарів.